Думає, ми не врятуємо пінгвінів, бо ми лише пінгвіни. Всі пінгвіни – наша плоть і пір'я, наша кров. Якщо хтось і врятує нас, це ми. Але ж, кіпер, ми зараз на висоті 5 миль. Це звужує наш вибір. Я роблю власний вибір. Блискучий хід, шкіпер! Але тепер ми трохи поза літаком. Боже, я й не врахував усіх обставин. Але зараз усе ясно. Увага, Ковальський, переймай командування. О, сядемо на інший. Пташиний страйк. Я веду.